2014-й для тернопільських лікарів, міліціонерів та держінспекторів розпочався спокійно. А от надзвичайникам довелося попрацювати. Знають більше наші кореспонденти. В Україні новорічні та різдвяні свята знаменуються тривалими застіллями. Такі гуляння зазвичай призводять до небажаних наслідків та закінчуються в лікарнях. Проте у 2014-му медики на свята мали змогу відпочити. Кількість звернень в лікарні швидкої допомоги в цьому році значно зменшилася порівняно з попередніми роками. Якщо попередні роки ми мали під час новорічних святкувань, під час різдвяних свят різні випадки, як пов'язані з травматизмом, так і з зловживаннями їжею, алкоголем, то в цьому році у нас, на диво, мало хворих. Найбільше хворих звернулося до нас в лікарню із простудними захворюваннями. Як зазначив Ярослав Чайківський, сьогодні у лікарні швидкої допомоги перебуває 198 хворих. Такі показники для періоду зимових канікул є низькими. Якщо для медиків 2014-й розпочався на диво спокійно, то державтоінспектори його зустріли традиційно. Як зазвичай, у новорічно-різдвяний період кількість дорожньо-транспортних пригод зменшилася. На свята водії переважно допускали дрібні порушення правил. Але все ж без смерті на тернопільських дорогах не обійшлося. Під колесами авто у місті Хоростків Гусятинського району загинув чоловік 1981 року народження. Правоохоронці також повідомляють, що резонансних злочинів та правопорушень не фіксували. Поблизу ялинки і в місцях проведення масових гулянь за порядком стежать більше 260 міліціонерів. Від петард і феєрверків, через які часто травмуються люди, у новорічну ніч не постраждав ніхто. Щедрим став новий 2014 рік і на пожежі. Лише за останні дві доби на Тернопільщині горіло 7 разів. Внаслідок однієї з таких пригод постраждав чоловік. 7 січня в селі Жабиня Зборівського району в кімнаті житлового будинку виникла пожежа, внаслідок якої отримав травми, а саме отруївся продуктами горіння громадянин 47-го року, який був госпіталізований в районну лікарню. Ймовірна причина пожежі – необережність під час паління. За даними Державної служби з надзвичайних ситуацій, з початку року в області трапилося 15 пожеж. Одну людину врятувати не вдалося.